Євгену Твердохлібову 33. Молодий фермер займається тваринництвом вже декілька років. У розпорядженні чоловіка, дружини і тестя – дюжина кіз, декілька кролів та 4 гектари землі. На території, де за часів СССР розташовувався корівник, сьогодні десятки молодих горіхів та пастбища для тварин. Наразі вони слугують головним джерелом доходів. У холодному приміщенні чоловік зберігає кілограми сиру власного виробництва. Козий сир, вот это он созревает в натуральной корочке. То есть он обрастает плесенью, потом этот сыр моется. Щоб зробити кілограм твердого козячого сиру, потрібно близько 7 літрів молока, каже фермер. Виготовленням продукту займається за допомогою власноруч сконструйованої сироварки. Кошти для відкриття справи чоловік взяв у кредит. Безвідсотковий займ на 5 років вдалося отримати від Державного фонду підтримки фермерських господарств. Та вся процедура определенні складності носить. Для новичків це складно, для вже існуючих підприємств, в принципі, це нормально. Рассматриваются бизнес-планы, документация, которая подана, и они решают, собственно, какую сумму выделить. Скажем, в этом году уже я знаю, что выделили, в принципе, всем в 2 раза больше, чем в прошлом году. То есть я получил 250 тысяч. Зараз в цьому році по 500 тисяч давали вже. Чоловік каже, зняття мораторію на продаж земель не боїться. Те, що в селян можуть відібрати паї та продати іншим за копійки, називає не більше, ніж міфом. Фермер каже, сьогодні оренда землі на Харківщині коштує близько 100 доларів за гектар на рік. Придбати можна від 400 до 1000 доларів за гектар. Ринок землі фактично в Україні існує, просто він трохи звращений. Земли ОСГ можно свободно продавать, покупать, передавать наследство и так далее. Паевые земли нельзя, но существуют процедуры, по которым фактически получается продажа. Рынок нужен, нужно сделать его правильно просто, то есть, чтобы это все было открыто, нормально регистрировалось. Інші фермери Харківщини також виступили за відкриття ринку землі, але проти того, щоб її продавали іноземцям. Аби привернути увагу влади, протестувальники поставили вздовж Сімферопольської траси аграрну техніку, але проїжджу частину не перекривали. Акцію провели поблизу селища Нова Водолага. Селяни протестували одразу в 15 областях України. Якщо, скажімо, земля перейде у власність іноземців, вони не будуть турбуватися про села, вони не будуть вкладати в соціальну сферу. В нашому законодавстві дуже багато проріг, ті, які не дають можливості закрити питання ринку землі прозоро, доступно і свідомо. Та в Мінекономрозвитку заявили, землю будуть продавати тільки українцям. Запевняють, ринок не запускається, а виводиться з тіні зі створенням рівних можливостей для всіх. А за допомогою спеціальної системи моніторингу будуть відслідковувати справжнього власника угідь. Буде реєстрація, ми підвищимо прозорість, ми об'єднаємо розуміння, де земля і хто є власник. Ми будемо фіксувати, вимагати, хто є кінцевим власником. І, до речі, є країни, з якими можуть бути угоди, де ми не дізнаємося, хто є власник. Оті угоди я буду особисто наполягати, щоб ці угоди не були дозволені. Економіст Олександр Попов зазначає, говорити про суттєве подорожчання землі або збільшення зарплат не варто. У будь-якому випадку власник не буде віддавати працівникам більше, ніж зможе отримувати на орендованій чи власній землі. С точки зрения роста стоимости земли, а что это дает нам, как жителям нашей страны? То есть, да, кто-то из селян продаст эту землю, но земля сама по себе – это ведь только средство для того, чтобы кормить нас, получать товары. Економіст запевняє, можливе підвищення цін на землю економіці не загрожує, але й не допоможе. Другое дело, что если бы привлекательность земли привела за собой новых инвесторов, которые вкладывали бы в новые технологии обращения с землей, новые технологии обработки продуктов, новые технологии создания инфраструктуры на продовольственном рынке, тогда бы действительно это стало рычагом для развития экономики. Артем Листопад, Дмитро Герасимов та Олексій Коломик. Медіагрупа «Об'єктив».